Чи готові ви зустріти цей Новий рік без фейерверків? Ми готові, так, без фейерверків зустріти, тому що наші чоловіки недавно повернулися 8 грудня з авто, зони АТО. І закликаю всіх українців, щоб таких великих гучних нових років не зустрічали. Поскромніше, сім'ї. Ну і бажаю всім веселого нового року, щоб були всі щасливі, кохані. Завтра на сході гинуть, а ми тут будемо гульбанити, стріляти собі. Так не вигідно, тому що, ну, як сказати, ліпше б ті гроші, що з фейерверки купляють, щоб купили їм теплі речі, якісь білизну, таке би купили ліпше. Так, звичайно. Отже, я вважаю, що Новий рік з фейерверками цього року зовсім не доречен, тому що на сході України відбувається відкрита війна, і фейерверки – це святкове, а нам зараз не до свята. Тому я бажаю, щоб українці зустрічали Новий рік скромно. Я думаю, що так, готовий, бо тому що Україна зараз потерпає такі складні моменти, що я думаю, що нам не до фейерверків. Нам фейерверки. Я розумію, що то праздник Новий рік, все як має бути, але то ні, я не підтримую фейерверки і так далі. Якщо було б все нормально в нашій Україні, я за що фейерверки і так далі. А зараз в нас фейерверки в другій стороні. Іншій половині України, я думаю, якось можна і обійтися без фейерверків. Все, всіх вітаю з наступаючим Новим роком, бажаю всім щастя, здоров'я, щоб Різдво пройшло нормально всіх. І з Новим роком всіх!